Нам приємно сказати, що Маріуполь приєднався до громадської ініціативи всеукраїнської «Є ліки». І на сьогодні всі залишки ліків, які закуповуються за державний або бюджетний кошт, вони публікуються на єдиному ресурсі в інтернеті, який так і називається «Є ліки». Справа в тому, що раніше було дуже багато нарікань на те, що ліки, які закуповуються за бюджетний кошт, або не видаються пацієнтам, або перепродуються. І, можливо, для того були якісь підстави. На сьогодні я хотів би сказати, щоб зняти оці всі розмови, дійсно була громадська ініціатива, яку підтримало Міністерство охорони здоров'я, її також підтримав Департамент охорони здоров'я в Краматорську Донецької військово-цивільної адміністрації і також Маріупольська міська рада. Ми працюємо над цим ще з квітня місяця, але минулого тижня ми отримали тільки пароль доступу до цього ресурсу. Є відповідальна людина, яка збирає всі залишки препаратів по всіх наших закладах і вже публікується. На сьогодні на сайті ви можете побачити вже 3 центри первинної медико-санітарної допомоги і лікарню МТМО, дитячу лікарню, чи раніше вона називалась номер 3, яка теж публікується. І з липня місяця ми вже розраховуємо мати інформацію по всіх закладах. Є така особливість, нашого бюджету не вистачає на кардинальні речі. Із 505 мільйонів, які ми маємо виділені на медицину, на операційний бюджет, у нас 80% з'їдає заробітна плата, близько 13% з'їдають комунальні платежі, і на медикаменти залишається біля 4 мільйонів. 4 мільйони на 500 тисяч населення – це 8 гривень на мешканця в рік. Тому ті ліки, які є в наявності, які закупають лікарні, як правило, ми стараємося сконцентрувати для надання невідкладної допомоги, для реанімації, для людей, які не можуть оплатити за себе, для невідкладних операцій